Друзі, привіт! Пропоную вам сьогодні намалювати ось таке закатне небо. Тут у нас морський пейзаж, але ми не будемо на це орієнтуватись. Нас більше цікавить саме небо. І тут у нас, бачите, фотка така якби не чітка. Можливо, вручну зроблена. Нам не важливо, ми більше надихаємося з вами самою композицією і кольорами. Для початку я візьму, звичайно, що бавовняний папір і приклею його просто. В мене це Фабріано Артістіка. Починаю я з того, що проходжусь водичкою повністю по своєму аркушу. І починаю я з яскравих кольорів. Мені здається, що буде дуже гарно тут виглядати у нас піроль. Давайте, у нас сонце десь ось тут буде я розміщувати на цьому рівні. Я ось тут покажу трошечки піроль вже. Подивлюсь по відцінку, як він тут личить, не личить. Ну, наче непогано. Трошечки зараз будемо жовтенький додавати ще. Так. Давайте трохи жовтий будь-який. Додаємо ближче до сонця. Ось тут малюю сонце. До речі, розмір його ви можете обирати самостійно, який вам хочеться. Тепер я буду виходити такий блакитний і фіолетові відтінки. Для цього я буду через кораву працювати. Там нам не видно сильно цього відтінка, але як транзитний він нам дуже круто підійде. Заповнюю цю зону нижньому. Трохи вище проходжу, також побільше ще піролю беру. Додаю тут по краям. Знизу роблю яскравіше. Також по краям тут яскравіше. Тут у нас будуть хмарки. І якщо ми подивимось, то у нас є там такі рожеві кольори. Проходжусь, додаю. Так, і тепер виходимо з вами в блакитний. Я буду брати такий його холодний. Давайте візьмемо лаванду, до лаванди трошечки ультрамарину. Да, і це в нас буде гарний колір для верхівки. Ще більше лаванди. Ось так. Вниз ходжу. Тут обережно, сильно не змішуємо їх. Побільше лаванди. Так. Зараз ми будемо цим кольором ще малювати самі хмарки. Але поки що це просто у нас більше колір неба. Тут збираю. Ось так водичку роблю світліше. Не сильно змішую. У нас просто не гарні будуть утворюватись тут кольори. Зверху, в принципі, мені тона достатньо, він у нас не надто там тоненький. Ну і давайте тепер малювати, власне, самі хмарки. Я беру малесенький пензлик. Ну, як малесенький, ось такий. Доволі жорсткий. Набираю лаванду.
Давайте лаванду спочатку зробимо трохи тепліше, наприклад, можна неаполітанську додати. Да, так буде добре. І набираю її доволі густою, тобто, щоб в мене не було багато рідини на фарбі. І починаю малювати свої хмарки. Знизу, бо в мене тут підсихає, а я хочу по-мокрому їх малювати. Знизу вони в мене такі пласкі, маленькі, да? І чим вище вони в мене будуть збільшуватись. Це в нас перспектива так працює. Якщо у вас там вони там не такого розміру трошки, не такої форми, нічого страшного. Як добре, що у нас небо змінюється кожну секунду, і ніхто ніколи не дізнається, що ви там щось мімо намалювали. Все, підіймаюсь наверх, беру, і поки що цим же відтінком працюю, трошечки таким брудною лавандою. Тут таку велику хмарку додаю. І тут більше динаміки. Вже менше дивлюсь на референс. Вони не такі чіткі тут. Але по розміру вони крупніші стають. Ось так. Тепер давайте беремо просто лаванду. І просто лаванду я посилюю. На кордоні ось тут поменше, я маю на увазі на кордоні з лінією горизонту, їх там поменше, але повище додаю більше. Якщо ми подивимося, ось тут у нас така вона глибока ця хмара. Вибірково. Так як у нас лаванда, в принципі, це укривний відтінок, завдяки цьому ми можемо ось так працювати поверх помаранчевого, і нічого нам за це не буде. Давайте додамо трошечки ще ультрамарину до лаванди. Зробимо глибший колір. Бачите, в мене який густий він. Я дуже мало води використовую, щоб малювати ось так чітко. І роблю ще деінде глибше. На референсі ми цього не бачимо, але мені здається, що це може бути ще через те, що воно оброблено. В принципі, контраст тут у нас частенько зустрічається, коли у нас такий контр освітлення таке. Я не вимила тут, не зробила чітке сонце. Це ще можна, в принципі, зробити. Хоча воно вже висохло, може його там мучать. Можна тут такі додати ще маленькі марки. Ось так. В принципі, мені цього достатньо. Хай буде таке легесеньке небо, легесенький такий закат, невелика кількість цих хмарок. Я на цьому, напевно, лишаю. Дякую вам дуже за увагу. Якщо хочете, до речі, можна тут провести лінію моря. Тим же відтінком, нічого не нагадує нового.
Ось так. Тепер ми вже повноцінний пейзаж. Дякую вам дуже за увагу і думаю, що побачимося з вами в майбутньому.